якщо він насправді мав зробити ще раніше, але зараз ми абсолютно очікуємо, що робити це добре. Йдеться про запровадження фронтового режиму воєнного стану щонайменше на території Донецької, Луганської областей, а бажано на території всіх областей, які межують з державою-агресором, а також Білорусі, яка фактично перетворилася на сусідів на Росію. Чому це потрібно? Яких ти не розумієш? Запровадження воєнного стану і оголошення війни – це різні речі. Перше, друге. Розмови про те, що це буде сіяти паніку, це ні про що. Тому що насправді паніку сіє без відповідальності, без діяльності влади. Наступний момент. Після того, що сталося, говорити про якесь сіяння паніки – це взагалі смішно. Чому потрібно запроваджувати воєнний стан? Що це таке? По-перше, це дуже складний, довгий і марудний процес, до якого, як показав досвід уже запровадження воєнного стану території України, наша виконавча влада не готова. Я нагадаю, що коли у нас запроваджувався воєнний стан, був розбір польотів в Раді Нацбезпеки. Був встановлений, якщо не помиляюся, чи двомісячний, чи тримісячний термін для усунення тієї величезної кількості проблем, які виникли. Нерозуміння жодна з цих помилок не була усунена. Тобто, якщо, не дай Боже, справді доведеться без варіантів запроваджувати воєнний стан, це буде робитися повільно, косо і складно. Тому готуватися до цього треба вже. Виникне потреба його скасувати, він буде скасований, але його треба запроваджувати, тому що це ціна низка процедур. Для чого це ще потрібно? Пояснюю. Це запровадження воєнного стану – це певні обмеження, право свободи, які необхідні для того, щоб виконати певні державні функції по забезпеченню національної безпеки і міцності оборони. Це означає цілодобову охорону і, в разі потреби, оборону критичних об'єктів, патрулювання, стоп-колеса, тобто припинення переміщень, закриття кордонів, комендантська година, ціла низка речей, які необхідні для того, щоб убезпечити нас від небажаних наслідків. Це все необхідно. Це передавання, нагадаю, крім всього іншого, в тих територіях, які можуть піддатися агресії влади з рук цивільних до рук військових. На території Донецької, Луганської області у нас, вибачте, всупереч Конституції, діє так звані цивільно-військові адміністрації. Військові не мають повної повноти влади, яка їм зараз потрібна. Ще раз кажу, буде потреба скасувати, скасуємо. Зараз такий момент, коли це треба робити. Наступний момент, який теж є абсолютно очевидним. Що має зробити Верховний Головнокомандувач? Торік нас довго переконували, нарешті переконали, що президент має отримати змогу в разі загострення ситуації запроваджувати мобілізацію за спрощеною процедурою. Ми йому такий шанс дали, ухвалили 5332. Він дозволяє президенту без оголошення воєнного стану, без оголошення мобілізації, фактично без згоди Верховної Ради запроваджувати цю мобілізацію. Це називається призив резервістів першої черги. Це що це означає? Це означає можливість негайно мобілізувати до Збройних сил резервістів першої черги, тобто людей з бойовим досвідом. Треба негайно укомплектувати всі бригади до повного складу, вони не доукомплектовані. Наступний момент, який теж абсолютно очевидний. Бригади в такій ситуації не можуть знаходитися в пунктах постійної дислокації. Їх треба щонайменше вивести в підзоні району. Для розгортання бригади в ідеальному варіанті потрібно 24 години. Насправді це набагато більше. Для того, щоб бригади розгорнулися, доукомплектувалися, для того, щоб вони отримали все необхідне, перш за все, необхідний запас паливно-мастильних матеріалів, боєприпасів, без того, без чого бойові дії не ведуться. Для цього все потрібні певні кроки. Запровадження воєнного стану, яке, ще раз кажу, не війна, але це ціла низка заходів, і ключовим тут є Кабмін, який взагалі поводиться так, нібито загрози не існує, що для мене дивно. Все це потрібно робити. Наступний момент, що має робити Верховна Рада? В першу чергу, де-факто мінські угоди, мінські домовленості, які взагалі були позбавлені будь-якого юридичного сенсу, вони взагалі зникли, вони щезли, навіть як політична реальність. Як політично зобов'язальний документ. Але для того, щоб підтвердити це, Верховна Рада має негайно скасувати закон про особливий статус, який ми чомусь так делікатно називаємо закон про особливості місцевого самоврядування. Мінських домовленостей нема. Росія ніколи їх виконувати не буде. Слово «Мінськ» треба забувати. І тому цей закон має бути негайно скасований Верховною Радою. І ми зареєстрували відповідну постанову від депутатів фракції «Голос», щоб скасувати це. Наступний момент – це документ, який пов'язаний з цим. Це документ, це закон про амністію, який теж викликав, який теж був частиною мінських домовленостей. Нагадаю, що він ухвалений, якщо не помиляюся, 14 вересня 2015 року.
2014 року, але він не був підписаний головою Верховної Ради, але відповідно до регламенту Верховна Рада може скасувати його навіть за відсутності підпису голови Верховної Ради. Це теж треба негайно робити. Наступний момент. Я думаю, що на рівні керівників держав вони мають в межах депутатського Будапештського меморандуму, який, на жаль, не виконується повною мірою, але який ніхто не скасовує, який нормативно є міжнародним нормативно-правовим актом. Маємо вимагати, що найменше від двох гарантій відповідно до Будапештського меморандуму, йдеться про Сполучені Штати і Великобританії, ставити порушувати питання про можливість запровадження так званої безпілотної зони над територією України вздовж наших кордонів. Про що йдеться? В разі виникнення серйозної воєнної ескалації, у нас можуть виникнути великі проблеми, в разі якщо ворог застосує авіацію. На сьогодні такий варіант все ще є малоймовірним, але він є можливим. Після вчорашнього рішення він стає ще більш реалістичним. Наша система протиповітряної оборони є, військові роблять все від них залежне для того, щоб вона знаходилася.